Сьогодні Запоріжжя навіки розпочалося Олександром Пушкіним. Спочатку ми, містяни і міська рада, перейменували площадь Пушкіну. Наразі сьогодні демонтований пам'ятник Пушкіну Олександру, який був встановлений на честь його проїзду через місто Олександрівськ Катеринославським поштовим трактом. Виходячи за рішення Запорізького міськвиконкому, він був демонтований та війде до переробки на брутівку або будівельні матеріали.